18 травня ударна авіація повітряних сил під прикриттям винищувачів завдала ракетно-бомбових ударів по скупченню ворожої техніки. За попередніми даними, знищено близько 20 броньованих машин, жива сила та боєприпаси ворога. Підрозділами зенітних ракетних військ на Дніпропетровщині знищено одну крилату ракету, а на Харківщині один винищувач-бомбардувальник Су-34. Є дані перехоплення радіообміну, які свідчать про те, що літак загорівся, а пілоти катапультувалися. Слава Україні! Дивимось! Борт номер 1-6 левого двигателя. Включи огнетушитель. Борт номер 1-6 пожар левого двигателя. Включи огнетушитель. Борт номер 1-6. Я сбит. Борт номер 1-6. Курс. Пожар правого двигателя. Борт номер 1-6. Отказ СБУ. Тихо. Проверь сигнализацию отказа. Создай условия для катапультирования. Куда? Борт прямо? Номер 1-6. Отказ СБУ. Проверь сигнализацию отказа. Создай условия. Дальность 30 до пола. Борт номер 1-6. Борт номер 1-6. Дергай!